Моє ім'я Артем Троїцький, і кілька років тому я вирішив вірити в стиль життя, який змінить мене завжди. Проходить час, і ми дорослішаємо. Ми маємо обирати наш шлях разом, за руку, з метою бути кращими з тими, що нас оточують. Ми знаємо, що цей шлях не буде легким, але ми не маємо рахувати, скільки разів ми впадемо, скільки разів ми встанемо. Вір в себе і борись за свої мрії.